Олег Ольжич. Хтось метнув неминучу стрілу, захиталось струнке оперіння, і негаданий креслячий луп під ногами тікає каміння, заступила веселку зір, чисті барви на диво веселі, замість неба і міста і гір небувалі пливуть акварелі, ти, що мечеш всі стріли один, тільки ласка, стріла твоя злотна, самі жаху бездонних глибин, дать уздріти парвисті полотна.